В сенс детального гайду по налаштуванню PIC 4 в QGround Control не оминуло писати і продемонструвати, що налаштовується на вкладці Flight Behavior. Повзунків в останній версії QGC всього 4, і їх робота насправді максимально проста. Вмикаючи кожен повзунок, ми дозволяємо змінювати один або одночасно декілька параметрів в прошивці за алгоритмом, визначеним програмно в QGC, залежно від положення повзунка. Ці повзунки стосуються вищих режимів польоту – Position, Guided, Mission тощо. Їх значення. Responsiveness змінює одночасно кілька параметрів. MPC ACC Hover Max – максимальне горизонтальне прискорення, MPC Jerk Max – максимальне згладжування початку прискорення, MPC Tilt Max Air – максимальний кут нахилу при горизонтальному прискоренні. Тому якщо повзунок на низьких значеннях, то борт плавно і мляво розганяється і відповідно гальмує, яке б не було положення стіків пульта. Якщо ж повзунок на високих значеннях, борт з пробуксовкою рве з місця і так само гальмує, якнайшвидше намагаючись досягнути заданих параметрів польоту. Друге. Horizontal Velocity обмежує максимальну горизонтальну швидкість у режимах Position, Mission тощо. Змінює параметр MPC XY Vel Max, значення якого дорівнює швидкості борта у метрах за секунду, межі від 0,4 до 20 метрів за секунду. Третє. Vertical Velocity для обмеження швидкості набору та зниження висоти у метрах за секунду. Змінює одночасно параметри MPC Z Vel Max Up – обмеження максимальної швидкості підйому, MPC Z Vel Max DN – максимальна швидкість спуску. Четверте. Mission Turning Radius визначає, з яким радіусом в метрах дрон обходитиме точки маршруту в режимі Mission. Змінює параметр Nav ACC Rad. Як на мене, то дійсно корисні повзунки, які полегшують налаштування. Зауважу, що для демонстрації я відхиляв стіки на пульті до упору і відпускав максимально різко.